починається дуже цікавий етап в історії України. Не перебільшую, якщо скажу саме так. Національне антикорупційне бюро, дуже багато про це говорилося, але нарешті можемо побачити зовсім скоро, ймовірно, кроки з його побудови і створення. Перший крок буде зроблено незабаром. Є кандидати, конкретні люди, які можуть очолити це Національне антикорупційне бюро. Один з них – Артем Ситник, юрист, з нами у студії. Доброго дня. Надзвичайно радий вас бачити, просто дуже хотілося подивитися, чим закінчиться епопея, за якою ми стежили в прямому ефірі в адміністрації президента, коли дуже багатьох людей перевіряли на знак придатності їх до роботи, до створення Національного антикорупційного бюро. Скажіть, будь ласка, чому саме ви? Чому саме ви дійшли до фіналу? Ну, мені здається, питання до комісії, а не до мене. Були певні вимоги в законі. Було оголошення про проведення конкурсу. Я сів, зважив свою біографію, зважив свій досвід професійний і вирішив, що моїх професійних навичок достатньо для того, щоб очолити це бюро, а якихось таких брудних плям в біографії, які б завадили мені це зробити, я не знайшов свою біографію. Тому я вирішив зібрати документи і направити до комісії. Для мене самого є несподіванкою те, що я дійшов до такої стадії конкурсу, але я можу сказати тільки одне. Конкурс відбувався настільки прозоро, що я не очікував, що в Україні, тим більше такий час, можливо такий відбір кандидатів на посаду директора антикорупційного бюро. І я до цього часу, мені якось не віриться, що конкурс фактично вже відбувся, і якби він був зірваний якось, було б, звичайно, неприємно, і був би перший блинкомом, і інші конкурси вже б розглядалися б сумнівом. А тут ми маємо перший досвід, цей досвід позитивний. Незалежності від того, як ця процедура призначення закінчиться. Вже є позитивний досвід, моя думка така. Ви згадали про власний досвід, працювали із слідчим, робили кар'єру в правоохоронних органах, але у 2011-му ваше кар'єрне зростання закінчилося, ви пішли з посади, як ви вказали в автобіографії, через незгоду з політикою державною нашого попереднього президента і криміналізацію правоохоронних органів. Нічого не переключити. Тобто саме про це йдеться. Тобто ви з власних особистих міркувань вирішили закрити для себе кар'єру слідчого? Ну, ви правильно процитували, так як було вказано в моїй автобіографії. Воно таке є. Де приблизно, я не скажу, що з першого дня обрання Януковича відразу різко все змінилося і стало ще гірше, чим було до цього. Але поступово я бачив, що йдуть тенденції до, призначаються люди, які абсолютно некомпетентні. Як приклад, це прокурор Київської області, якого було призначено в грудні 2010 року. І в мене був тихий шок, що людина, така людина взагалі могла бути призначена на таку високу посаду. Але в подальшому стало ще гірше, оскільки, в принципі, будь-яке затримання високопосадовця, не говорячи вже там про посадову особу, яка займає відповідальне становище, супроводжувалось тиском з боку керівника прокуратури області. І, в принципі, якщо це людина партії регіону, незалежно від рівня, регіональний, обласний чи республіканський, це автоматично імунітет від притягнення до кримінальної відповідальності. Приходилось йти на хитрощі. Я зазвичай, коли були якісь оперативні розробки, то я навіть не повідомляв про це прокурор області, бо знав, якщо я повідомлю, то вже буде зарані негативний результат. Такою яскравою крапкою цього конфлікту було затримання хабара начальника управління культури і туризму Київської обласної державної адміністрації. Там був хабар 40 тисяч доларів США. Цей чиновник був одночасно депутатом Київської обласної ради, і цей хабар отримувався за введення в межі села Княжичі Броварського району 2000 гектарів землі з метою їх подальшої передачі, скажімо так, потрібним людям. І за погодження цього проєкту генплану села Княжичі було отримано цей хабар на території Ставищанського району. Чиновник був затриманий разом з посередником, і в подальшому відносно нього було обрано запобіжний захід взяття під варту. І тоді вже такі конкретні були претензії з боку керівництва щодо моєї роботи.
Тобто дослівно це звучало так: твоя робота нас не влаштовує, шукай собі роботу. Ну, я, знаючи, що в мене, в принципі, якщо навіть копати під мене, там нічого знайдено такого не буде, щоб мене відразу звільнити, то я спочатку вирішив подумати, як, але дивлячись, як воно розвивається, вирішив, що з мене досить такої прокуратури, з мене досить такої кар'єри, як ви сказали. І я тоді з'їздив ще в відпустку, так, щоб спокійно 10 років своїх відданих системі прокурорській державі проаналізувати, і я вирішив, що, в принципі, мені там робити нічого. Тому я приїхав з відпустки, написав рапорт і звільнився за власним бажанням. Перед тим, як запитувати вас про ваше бачення того, як має запрацювати антикорупційна система в Україні, все ж запитаю вас, для мене це дуже важливо знати, якою є ваша особиста мотивація. Ми розуміємо, що ви є тією людиною, яка може очолити Національне антикорупційне бюро, орган, на який покладено, ймовірно, найбільше сподівань щодо перезапуску цієї системи країни загалом, в умовах, коли чекати вже нікуди, терпіти теж, країна на межі, так, намагаюся не вибирати жорстких слів, окей, упустимо цю фразу, і в країні ще якась війна відбувається. Тобто втратити цей шанс ми просто не маємо права, і на вас лежатиме величезна відповідальність. Яка ваша особиста мотивація? Чому ви подалися на конкурс? Ви знаєте, якщо б мене була якась друга освіта, далека від юриспруденції, хірург або ще будівельник, хірург, можливо, хорош, б я десь пішов би в цю галузь і працював би. Але я юрист і, займаючись адвокатською практикою, я дивлюсь, що кожен день це для мене як стрес. Заходиш в суд, там сидять судді, які абсолютно їм не, вони справи не читають. Для них правова позиція по справі взагалі ніякого значення не має. Це саме стосується і прокуратури, і органів внутрішніх справ. Тобто я постійно на протязі кожного робочого дня стикаюсь з тим, що якщо ти не даш, скажімо так, нічого не запропонуєш, яка б тебе правова позиція не була, вона ніякого значення не має. І це я займаюся адвокатською практикою з серпня 2011 року. В принципі, ситуація тільки погіршується. Причому для мене було шоком, я, можливо, таких там глибоких сподівань в мене не було, але все одно було глибоким шоком те, що після революції ситуація не змінилась на краще, а в багато в чому ще й погіршилась. От, і кадрові призначення, ну, про це не говорить тільки лінивий, як призначаються там на посади керівні там, і в прокуратурі. Судова люстрація провалена, те ж саме стосується і Міністерства внутрішніх справ. Тобто те, що я бачив кожен день, я просто вже, я порозумів, що це може закінчитись для мене особисто глибокою апатією, і тому я вирішив, коли вже було оголошення про проведення конкурсу, думаю, хто як не я. Все-таки досвід певний є, і керівний, і слідчі роботи, і, в принципі, в тісній співпраці з оперативними працівниками, і певні оперативні розробки особисто я придумував. Тобто досвід є, бажання є. Отже, хто як не я, мотив зрозуміло. Дякую за повну відповідь. А тепер, власне, до питань, до ваших кроків. От уявімо, що конкурс завершився, ми дізналися його результати, і ви станете тією людиною, яка очолить Національне антикорупційне бюро. Якими будуть ваші перші три кроки? Впевнений, що ви вже цю модель собі наперед малювали. Не могли ж ви не уявляти просто, що буде після завершення конкурсу. А чи ви називаєте саме три кроки? Там, ви розумієте, що антикорупційне бюро – це орган, якого не існує. Ви якраз будете тією людиною, яка матиме його побудувати. 24 роки, за 24 роки це перший правоохоронний орган, який буде будувати з нуля. Тобто все, що у нас є, з прокуратури, СБУ, МВД, все дісталося в спадок із Радянського Союзу. Це перший орган, який буде створюватися з нуля. Тому, власне, і треба створювати паралельну структуру з нуля, без тих хвороб, тобто, які є в інших. Ну, можливо, і так. Тобто перші три кроки, це, звичайно, всі кроки будуть організаційні. Скільки для того, щоб почати роботу, тут, ну, логістичне навантаження на той спочатку невеличкий колектив, який буде величезний. Ну, починаючи з приміщення, ну, з матеріальних питань, закінчуючи проведенням конкурсів, оскільки всі працівники, навіть ті, які будуть займатися силовими операціями, всі будуть проходити через конкурс. Це дуже позитивна тенденція, але вона вимагає значного часу і значної підготовки. І так, як я дивився, як проходив конкурс на обрання директора бюро, тобто, ну, це люди були досвідчені, грамотні, розумні, і вони
самоорганізувалась, і хтось там їх критикує за 3 місяці, які, але я вважаю, що так, як був організований конкурс, швидше він би не прийшов. І тому десь потрібно буде перейняти досвід цього конкурсу. І потихеньку, мовою слово непідходяще, як можна швидше, але не так, щоб як-небудь створювати бюро, яке, ну, я дивився інтерв'ю представника адміністрації, заступника голови адміністрації президента, то він назвав дату кінець 2015 року, коли запрацює бюро. По закону цей строк складає 4 місяці для того, щоб створити хоча б центральне управління, центральне відділення бюро і там розпочати роботу, а вже паралельно створюючи вже регіональні при необхідності відділення, територіальне відділення антикорупційного бюро. Ну, цей срок, він, я вважаю, що швидше, ну, явно не вийде. 4 місяці надзвичайно складно, навіть всі, хто знають, коли маленькі бізнеси започатковуєш за 4 місяці, це не так багато часу. Ну, там по закону 700 штатних одиниць передбачено на антикорупційне бюро, це разом з регіональними відділеннями. Тобто, той срок, який вже я тільки що називав, в принципі, повністю запустити структуру з регіональними відділеннями, ну, нереально, на мою думку. Але запустити, щоб пробувати, і ще ж не тільки нова структура, але ще ж нова посадова особа з'являється, якої також не було. Це детектив, який буде зміщати собі функції оперативного працівника і слідчого працівника. Я спочатку до цього негативно віднісся, оскільки поєднувати оперативні і слідчі функції в одній особі. Ну, я просто знаю специфіку роботи оперативника і слідчого, ну, це дуже важко. І таких людей я особисто, ну, знаю, там не можу десь там на пальцях однієї руки назвати, що вони там зможуть однаково ефективно займатися оперативною роботою і слідчою роботою. Ну, але потім я так вже подумав, і в принципі, можливо, навіть і добре, що законодавець пішов по шляху створення такої одиниці, там можна буде комбінувати, скажімо так, групи детективів, і коли тобто, коли в рамках групи хтось більше заточений під одні функції? Запроваджується спеціалізація певна, і в принципі, ну, скажімо так, якщо по-простому сказати, ну, нема під рукою слідчого, а що робити оперативнику? Ну, бувають такі моменти там. Особливо, ну, з власного досвіду, коли там планується затримання, допустим, на території Печерська, а там корупціонер там в останній момент призначає там зустріч і по ходу вони їдуть уже там на другу територію. Не треба шукати нових. Ну, буває таке, що слідчий раз під рукою немає, є тільки оперативники. Тут, ну, то є, це так приклад того, що, в принципі, є і позитив в тому, що створена така посадова особа з такими повноваженнями. Ви вже таку механіку вдаєтесь, це важливо. Скажіть, є дуже важлива річ, ви зачепили якраз процес підбору кадрів. Скажіть, наскільки я розумію, в процесі вибору кадрів прибрали цей обов'язковий тест на поліграфі, не буде тесту на детекторі брехні. За яким критерієм ви будете підбирати собі команду? Я говорив на співбесіді і вже говорив там і в прямому ефірі каналу 1+1, був розкритикований певним народним депутатом за це. Я знав, що можлива критика, оскільки відношення до колишніх і нинішніх працівників правоохоронних органів в суспільстві край негативне. Та й до мене також, він працював в прокуратурі, так, все з ним зрозуміло. Але я, знаючи, маючи певний досвід, я можу сказати тільки одне. Якщо набрати в Україні, принаймні в Україні, якщо набрати людей студентської лавочки, то вони спрацювати ефективно не зможуть. Для того, щоб виховати слідчого, який буде розслідувати, виявляти, розслідувати кримінальні провадження, які чекають тут антикорупційного бюро, ну, я виховував таких слідчих, ну, це мінімум 3 роки. Це при умові бажання керівника виховувати підлегло і бажання самого слідчого вчитися і розслідувати ці справи. Тобто, як мінімум, каркас структури має бути із досвідчених слідчих? Ну, принаймні, і не тільки слідчих, а й оперативних працівників. І тих працівників, за які займаються технічною стороною забезпечення оперативної діяльності. Оскільки десь проникнуть якийсь бек-офіс якогось високопосадовця і засверлить там жучок, це також доволі складно, враховуючи рівень охорони цих офісів, і там зовсім інший талант потрібен. Тобто, але, знову ж таки, це не буде критерій запису в трудові книжки. Це приклади з власної біографії, коли людина довела свою принциповість і коли людина довела свою професійність на певних прикладах. Затримав того-то, направили до суду того-то. Тобто якісь результати конкретні роботи, а не просто я працював там і про це свідчить запис в трудові книжки. Скажіть, ви вже думали про кандидатуру заступників?
Це дуже важливо. Просто там якраз в кабінеті міністрів на рівні призначення заступників зрозуміло, чим далі власне сам міністр і займатиметься. Звичайно, думав, але я, по-перше, почав про це думати, чесно кажучи, вже на останніх стадіях конкурсу, оскільки я просто не хотів себе грузити лишніми роздумами перед тим, як будуть проходити співбесіди. Прізвище я, звичайно, назвати не можу, оскільки я не знаю, чим закінчиться ця процедура, я не хочу раніше, щоб на цих людей раніше, чим потрібно, здійснювався тиск певний. Думав, звичайно. Тобто у вас є такий підбір кадрів попередні? Ну, підбір кадрів, це тут часто здається питання, а у вас команда є? Ви знаєте, вам чесно скажу, в мене слово команда, зважаючи на наш досвід минулий, в мене команда асоціюється в позитивному відношенні, це «Динамо Київ». Все остальне, це команда, це група осіб, яка заходить на підприємство, основну організацію, там ця команда робить певні маніпуляції, потім розслідується кримінальна справа. І на вищих масштабах ми так само чули про молоду команду тут. Ну, в зв'язку з цим, мабуть, і такі от негативні асоціації з цим словом. Якщо це слово застосовується до правоохоронної діяльності чи до якогось там, взагалі, політики. Тобто, єдиний критерій – це професійність. Професійність і порядність, і можливість вистояти перед тиском, оскільки це правоохоронна діяльність, особливо, яка пов'язана з боротьбою з корупцією, це завжди тиск. І тиск, в першу чергу, це пропозиція певна від корупціонера, за те, щоб його подальшому не притягували до кримінальної відповідальності. Я знаю людей, які цьому тиску успішно протистоять, і я думаю, що такі люди якраз і будуть основою цього бюро, якщо мене призначать. Ви маєте досвід роботи в українських правоохоронних органах, і ви розумієте загалом, де в Україні найбільших масштабів відбувається корупція. Те, що це проблема глобальна, навіть немає сенсу повторювати, корупція є скрізь. Величезна кількість людей в Україні, не хочу вгадувати відсотковому співвідношенню, є корумпованими тією чи іншою мірою. Є люди, які дають масово хабарі, є люди, які їх беруть, великі, маленькі, неважливо, але корупція є скрізь. Але якою має бути точка дотику Національного антикорупційного бюро і української корупції? Куди ви будете тиснути найбільше для того, щоб почати процес очищення? От ви правильно зазначили, що проблема корупції не тільки в тому, що отримують хабарі, а величезна проблема, що дають хабарі. І я вам більше скажу, була певний час така от політика Генеральної прокуратури, коли вимагалось порушення справ виключно по отриманню хабара. А давання хабара – це в позитивному смислі оцінювалось. Коли були дискусії, коли я говорив про те, що давання хабара по суспільній небезпеці таке ж саме, можливо, навіть більше, ніж отримання хабара в цивілізованих країнах, цього слухати ніхто не хотів. І зараз багато наших громадян, вони звикли жити, давати хабарі, як один мене там знайомий після революції сказав, а що ж ти говорив, революція, все одно хабарі беруть, от як гаїшники знову ж таки беруть. Ну, а за що він тебе взяв? Та я п'яний їхав. Так ти тоді йому навпаки повинен вдячний, якби він був принциповий, ти вже без прав би їздив. Тобто в нас люди просто привикли жити так. І для того, щоб це змінювати, потрібно такий тривалий доволі час, і щоб в самої свідомості наших громадян вже пропадала необхідність давати хабарі. А що стосується того, що ви запитали, з чого почати? Ну, будь-яка кримінальна справа чи будь-яке розслідування рано чи пізно воно направляється до суду. Причому в суді є три інстанції: перша інстанція, друга інстанція, третя інстанція, і там різні судді сидять. От, і чим вища інстанція, тим судді багатші, тим судді принциповіші в кавичках. От, тобто основа всього це чесні принципові суди. Тобто, мій пріоритет виключно суди, причому суди вищі суди. Адміністративний суд, вищий спеціалізований суд, вищий господарський суд. Оскільки будь-який добрий початок може закінчитися саме там. Ну, справді, якщо реформувати, очищувати судову систему, то всі системи дотичні до судової змушені будуть, там, ті ж правоохоронні органи, прокуратура змушені будуть коригувати власну діяльність. Але що для вас є критерієм ефективності? От, що для вас стане індикатором того, що боротьба з корупцією просувається успішно?
кількість посаджених чиновників? Знаєте, багато журналістів задають питання, у вас є вже список початковий, яку ви посадите? І от, що стосується критерії оцінки, то нам необхідно придумувати механізми для того, щоб виявляти реальний рівень довіри громадян до влади і до правоохоронних органів. Я вважаю, що не може бути, допустимо, там 90% довіри до бюро і 5% довіри до прокуратури. Якщо буде рівень довіри підніматися по антикорупційному бюро, то відповідно і рівень довіри буде підніматися і по прокуратурі, і по міліції, і по СБУ, і по судові гілки влади. А для того, щоб досягти цього рівня довіри, кількість посаджених чиновників, на мою думку, не має ніякого значення. Має значення зламати стереотип, два стереотипи, які в нас сформувалися за 24 роки в головах чиновників. Перше – це безнаказаність, оскільки в нас максимум, на що вистачало зусиль правоохоронних органів – це порушити справу відносно чиновників минулої влади. По нинішній владі ніколи ніхто нічого не робив. Нинішня влада собі працювала, поки або не виганять. Ну, у нас два майдани вже було. Працюють до тих пір, поки вже суспільство не витримує, починається соціальний бунт. От. Це безнаказаність, це якраз і от перший стереотип, який не дає чиновнику нормально працювати. Другий – це те, що, я вважаю, там, з 95 до 99% чиновників розглядають свою посаду як необхідність призначення на посаду, можливість призначення на посаду – це особисте збагачення. Все. Тобто, якщо чиновник взагалі не задумується, що буде далі з батьківщиною, з державою, він просто розглядає цю посаду виключно як особисте збагачення. От. При цьому рівень офіційного доходу чиновників і рівень їх витрат настільки між цими цифрами різниця, що на сьогоднішній день склалася така ситуація, що скільки б чиновнику не заплатить, тому що там у суді вищого спеціалізованого суду, він все одно буде незадоволений, оскільки його рівень витрат, обслуговування там, дорогих автомобілів, великої кількості нерухомості, 18-20 разів сім'ю звозить за рік там, на Мальдіви, ці витрати не може перекрити, вважаю, навіть саме розвинута економіка світу. Оскільки суддя в Германії, для мене, як приклад розвиненої, найрозвиненішої економіки в Європі, це Германія. І Германія не може собі дозволити таких багатих суддів. Тобто рівень розбещення чиновників вищого рангу настільки великий, що, мені здається, тут навіть не слово очищення, а просто треба змести і завести людей, які просто будуть мислити по-другому. Можливо, і за рахунок, я позитивно відношуся до призначення іноземців на певні ключові посади, особливо, якщо ці посади стосуються економічних посад. Голова Нацбанку, міністр економіки, там, міністр фінансів, оскільки у нас 24 роки, у нас економіку ніхто не будував. У нас економіки як такої немає, у нас немає людей, які знають, що це таке, і можуть її будувати і розвивати економіку. Тобто щодо суддів, ви класно зауважили, чомусь пригадалася історія, мені друзі розповідали, вони займаються організацією однієї такої досить великої програми обміну для різних українських чиновників, представників громадянського суспільства, будь-чого. І там регулярна група українських суддів їздила за кордон, і їх там місцеві найбільше чекали працівники ювелірних магазинів, оскільки саме в цей період мали специфічну виручку. Але то так, до прикладу, скажіть, дуже багато дискусій було, і насправді основне обговорення в процесі якраз ухвалення законодавства щодо Національного антикорупційного бюро було довкола фактору неймовірно важливого – це незалежності цього органу, зокрема, людина, яка його може очолити, яка його очолить. Не дуже задоволені були кінцевим законопроектом, який був ухвалений, оскільки є можливість у президента чи то парламенту людину прибрати з цієї посади досить швидко і просто. Відповідно, час перебування очільника Національного антикорупційного бюро залежатиме від саме того, наскільки високим буде рівень суспільної підтримки того, що він робить. Скажіть, вам не видається, що в Україні трошки складно підтримувати рівень суспільної підтримки, тоді коли суспільство більш орієнтовано і позитивно реагує на популістські гасла, сказані десь в прямому ефірі, а не не тоді, коли потрібно вдумуватися і стежити уважно за тим, чим займається той чи інший орган? Ну, знаєте, я не знаю, хто там задоволений, не задоволений. Дійсно, в законі достатньо
контрольних механізмів за діяльністю бюро. По-перше, це внутрішня безпека, яка моніторить життя працівників бюро. По-друге, це громадська рада, це зовсім інший інструмент контролю за бюро. Це громадська рада затверджує звіт бюро за рік. Ну, я вже не говорю про Верховну Раду, де звітує директор антикорупційного бюро. Але що стосується популістських виступів, можливо, директор буде не мати спочатку такої великої підтримки в суспільної, але якщо він буде займатися популізмом, то може на певному початковому етапі, там півроку, рік, в нього може певний позитивний рівень довіри буде, але потім це буде обвал і знову буде таке. Просто під час, коли обговорювали кандидатуру людей, які пройшли процес фільтрації, добору, звучали меседжі про те, що якраз всі ці люди, які пройшли, зокрема і ви, не є тією кандидатурою, яка б задовольнила адміністрацію президента чи український уряд. І від людини цієї можуть легко, швидко позбутися, прибрати із посади, але неможливо це зробити, поки до цієї людини буде довіра. Ну, довіра, вона не з'явиться з першого дня, особливо, коли, якби це вже був створений орган, і можна було б відразу взятися і з кар'єри почати там роботу. З першого дня довіри не буде, я до цього готовий. Я думаю, будь-хто б не був призначений, був би до цього готовий. Тут дуже важливо в такому випадку буде, наскільки прозоро і зрозуміло для суспільства буде діяти цей орган, і навіть поки результатів не буде, головне, щоб не було там сумнівів щодо проведення державних закупівель або кадрових призначень і так далі. Я хотів вас запитати, це важливе традиційне технічне питання, але все ж ви подавали всі документи, ваша податкова декларація за минулий рік 24 тисячі гривень, ви ж в Києві живете. Це сума, на яку не просто прожити в столиці. Це всі кошти, які ви заробили, чи у вас були заощадження? Дивіться, там і в засобах масової інформації там було таке повідомлення, що певні неточності там в деклараціях допущені всіма кандидатами, які вийшли в останній тур, ну, 4 кандидати. Згідно поданої декларації, сума, сукупний дохід моєї сім'ї, моя дружина також юрист, складає 340 тисяч гривень. З рахуванням, в мене там була ділянка в Бучі, я її продав і здекларував цю суму, тобто сукупний доход 340 тисяч гривень. Відверто кажучи, 2014 рік був не дуже простим роком, як, не знаю, може певні юристи там десь мали багато роботи, але на Майдані багато я стояв. І одразу після революції робота органів, в принципі, була паралізована. Я пам'ятаю, приїхав в суд в Обуховський, одразу після революції там судді взагалі не вийшли на роботу, а потім виходили, вони десь місяця три, вони відчували якісь потрясіння, і вони не могли ні справи слухати, нічого. Зараз воно, в принципі, так от стабілізується, і в принципі, робота є. Але хотів би повторити, якщо 340 тисяч гривень, багато питань по цій декларації, це все, я вважаю, нормальний дохід. Якщо середня сім'я в Україні буде мати такий щорічний дохід, то було б непогано. Ага, зрозуміло. Це списуємо на неточності тоді в такому випадку. Ну, там просто є колонка там в розділі, де доходи, там є загальна сума. Я її просто не звів. І вийшло так, що в мене там сума, тільки зарплата вийшла. І всі на неї, вона кидається в око. А якщо звести ці суми, то виходить, що сукупний дохід 340 тисяч вийшов. Ага, нормально. Просто я так подумав, що для юриста, який працює в Києві, заробити тільки 24 тисячі, це, Сім'я згоден, але я кажу, що 14-й рік не дуже вдалий рік, як для юриста був. Я вас запитаю, знаєте, на закінчення, у вас є якась секретна зброя, якась річ, яка вам точно, ви знаєте, знадобиться і зможе вам допомогти виконати свою місію, яка багатьом здається нездійсненною? Секретна зброя, це, можливо, дуже пафосно звучить, але ми говорили про те, що дуже багато є контрольних інстанцій над бюро, але в нього і в бюро дуже є великі повноваження, і таких повноважень до цього часу не було ні в прокуратурі, ні в СБУ, ні в міліції. От, наприклад, в бюро буде
доступ до всіх баз, реєстрів, адміністратором якого являються державні органи. Що це значить? Що раніше, коли я навіть був слідчим, це потрібно сходити в БТІ, щоб дізнатися, там, яке майно там, на Іванові, Петрові, там, потім потрібно сходити до нотаріуса, потім ще кудись сходити. І поки ти збираєш ці дані, приходить час, і в принципі людина встигає зникнути від там правосуддя, реалізувати майно, там передати його в заставу. Ну тобто в людини є дуже такий великий проміжок часу для того, щоб убезпечити себе і своє майно. Ті повноваження, які надаються бюро, вони дають можливість детективу, не виходячи з кабінету, користуючись цими базами, користуючись тим, що декларації чиновників, вони також у вільному доступі, проводити розслідування, ну, в принципі, як в американських фільмах, не виходячи з кабінету, а вже виїжджаючи з кабінету, може їхати на затримання цього чиновника. Просто сама методика боротьби з корупцією, яка застосовувалась до цього часу, ну, вона мені здавалася завжди застаріла. Чому? Тому що ті органи, які боролися з корупцією, вони завжди реагували вже на якийсь конкретний корупційний прояв. Тобто хтось хабар взяв, хтось там гроші там через тендер там заволодів. І незважаючи на те, що у нас є стаття в Кримінальному кодексі 368.2, це незаконне збагачення. Тобто достатньо, раніше такої статті не було, достатньо просто довести, що чиновник, не може пояснити походження майна свого, це вже кримінальний злочин. І якщо це стосується чиновника вищого ешелону, це до 10 років позбавлення волі. Тобто, в принципі, основною стратегією роботи бюро повинні бути не реагування на конкретні корупційні прояви, а моніторинг всіх чиновників, вищих чиновників, на предмет законності чи незаконності збагачення. А ви ж самі знаєте, я думаю, як журналіст, що там дуже багато питань з цього приводу. Коли там певний суддя декларує 32 квартири, всю життя в Києві, всю життя пропрацював, все життя пропрацювавши в суді, ну, вже можна проводити розслідування. Це щось не так, бо такий в Білорусі мем дуже популярний. А ви будете користуватися напрацюваннями журналістів? Тому що дуже багато розслідувань такі, типу, вибухають, типу, ось там, ось його будинок, ось як красиво, колони, вензеля, там і так що далі. Що стосується журналістських розслідувань, для мене взагалі не зрозуміло, що це ж, скажімо так, ну, не плагіат, але ну, настільки простіше взяти. Причому є доволі такі серйозні журналістські розслідування, які просто можна брати і перекладати в процесуальну форму і направляти в суд. Просто буде підписано не журналіст, а буде підписано там детектив антикорупційного бюро, слідчий прокуратури або ще хтось. І були розслідування по тим справам, які я розслідував, ту справу, яку я згадував по чиновнику, там журналісти також вони провели своє розслідування на предмет причетності до цього всього губернатора Київської області. Тому що там у слідчих не було у нас не було достатніх даних, щоб губернатор притягнути. А журналісти, вони все ж таки, ну, у них там до них, скажімо так, вимоги доказування трохи м'якші, ніж до слідчих. І вони, в принципі, продовжили цю тему як ну, вже в рамках журналістського розслідування. Тобто є достатньо такого достойного матеріалу, але чомусь ніхто ним не користується. Як же мені вже хочеться подивитися на результати такої от роботи. Наостанок, вибачте, це було не останнє питання, що має, на вашу думку, на цей момент є основною перешкодою здійсненню нормального процесу очищення суспільства від корупції от в тому форматі, про який говорите ви? Ну, на мою думку, ми вже про це говорили сьогодні. От, в принципі, суспільство привикло жити тобто дрібною корупцією, там, на побутовому рівні корупція у нас ну, вона скрізь. І причому є ситуації, коли, можливо, не доводиш, але вже настільки звикли, що даються. Ну. Тому буде дуже важко, але в принципі, якщо люди побачать, що є принциповий орган, який дає оцінку не тільки слідчим і районного рівня, там, прокурорам районного рівня, суддям районного рівня, а який дає оцінку. Нас фактично із такого рівня посадовців згадати то нема що. Там, ну, звариться справа, і то це обласного рівня суддя, ну, голова адміністративного суду Львовського. А так, це такий колядник. Ну, так, колядник і поставили. Але ж, якщо подивитися і проаналізувати, ну, що там видатного відбулося? Поставили у колядника в кабінеті апаратуру. І все. Через місяць виняли туди матеріали і посадили суддів за грати. Що заважає зробити це
вищому спеціалізованому суді чи вищому адміністративному суді. Що заважає? А вже зважаючи на те, що є ця стаття, яку я вже називав, це ще простіше. Сидиш в кабінеті, моніториш його майно, встановлюєш пов'язаних осіб і потім видаєш результат. Ну, тобто, мені здається, тільки було бажання і будуть результати. А будуть результати, буде вже переосмислення, може, в суспільстві того, що да ні, можливо, там... Можливо, вже варто зайвий раз подумати перед тим, як дістати гроші і дати комусь, або перед тим, як їх взяти. Можливо, ну, так от буде. Якщо буде реальний результат, а не так от популіст, як ви зазначили правильно, якісь популістичні висловлювання, а за цими висловленнями нічого не буде. Ну, справді, непокарані злочини породжують ще наступні і наступні. В мене, до речі, от я завжди привожу приклад, ну, це воно стосується корупції, але от дуже яскраво підкреслюю те, що ви тільки що зазначили. Затримали за вбивство там представника злочинного групування. Брат, рідний брат затриманого зібрав, певну суму коштів віддав судді, суддя випустив по справі по вбивству під заставу. І вони потім об'єднались в банду, оскільки їм ту суму, а сума ж вбивство, то є сума, ну, не застави, а сума, яка була передана, щоб вийшов під заставу, хабар, була настільки значна, що потрібно було, ну, борган десь, може, в борг взяли. Вони створили банду в складі 8 чоловік і почали займатися вимаганням чужого майна. І, в принципі, 8 чоловік було заарештовано вже за бандитизм. І я вже сидів, я справу цю по вбивству я направляв в суд останній, а по бандитизму розслідував мій знайомий. І ми так з ним коли сиділи і прийшли до висновку, що якби суддя тоді поступив би принципово і не випустив би його, можливо, під цього бандитизму не було. Більш тяжкою стаття, навіть більш тяжка стаття, ніж саме вбивство. І це ще плюс 7 людей для цього було причетно. Ну, і втягнуто в злочинну діяльність ще 7 людей, правильно. Тобто, скажімо так, наслідки ще тяжче, ніж по цьому злочину, по який фактично проданий був суддю, справа була продана суддю. Я вже дуже хочу, щоб процес далі продовжувався. Подивимось, як воно далі буде. Дуже дякую, що прийшли до нас. Артем Ситник, 35 років, юрист, людина, яка може очолити Національне антикорупційне бюро. Дуже дякую.